Слушай репортаж такого інтересного, я б не сказав, дуже цікавого місця. Зараз я знаходжуся в актовому залі будинку культури у містечку Первомайськ на Миколаївщині. Знаєте, вже цілий місяць тут сир-бор, люди трохи хвилюються, тому що, коротше, скан неправильно робиться, чи то якась секта відкрилася тут, чи то якась така релігійна там групіровка чи церква, якась непонятно. Люди тако ходять і трохи турбуються. Але я бачу їхнього пастора, і зараз ми в нього розпитаємося, що ж таке насправді відбувається. Добрий день вам. Але верди, брати і сестри, Жора любить вас. Добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, файна тебе, всім цікаво, як вас звати. Мене звати пастор Жора. Ну і скажіть, будь ласка, а що таке робиться тут цілий місяць, що люди трохи хвилюються, бо тут кажуть якісь крики постійно, якісь музика грає, якась гітара, там пісні якісь кричаться. Що це таке? Ну, ви знаєте, буквально вже місяць тут, у приміщенні цього актового залу, проходять наші богослужіння. Ми всі збираємось, п'ємо чай, граємо на гітарах, молимось мені, і так люди отримують спасіння. Ну, а то ми, чекайте, ми то хто? Ми – це нова новаторська церква. По суботах ми всі тут, у актовій залі. Ну і такого, знаєте, дуже інтересно було б такого розпитатися вас. А ви до того теж пастором були? Чи що ви робили? Звідки така церква взялась? Тож не могло тако, люди собі ходили, трах-бабах і все, і церква. Я до цього бухав. Дуже сильно бухав, ходив і пінав ці яких. Ну я вже пастор, не можу сказати цього. Ні, ну ви пінали, так? Так, я пінав. І тут до вас прийшло спасіння, і ви перестали. Ні, тут до мене приїхав кореш з Америки. Він сказав мені, що я. Привезе вам спасіння. Він сказав, що я вже не кореш, у мене там в Америці є церква, церква новаторського спасіння, я її пастор. І хочу, щоб ти тут був намісником в Україні моїм. Я кажу, ну я в принципі не проти, що треба робити. Він сказав, нічого, я тобі буду присилати брошурки, люди самі будуть приходити до тебе, приносити гроші, 30% ти будеш переправляти мені в Америку, остальне бери собі і роби, що хочеш. Ну і чим це все закінчилось? Ну як, ще продовжується. Місяць пройшов з нашого першого богослужіння, я вже придбав собі у місті бензозаправку, з Божою допомогою, звісно. Ні, чекайте, то виявляється, що не все, тому що сьогодні ми цілий день ходили по місту, і люди нам кажуть, що ви собі купили за ті гроші, що вам люди зносять Феррарі, то правда? Ні, да Бог з вами, яке там Феррарі. Лексус, да, но Феррарі, то брешет. Слухайте, я ж такого, знаєте, вибачте, я за дурне питання, якої хуєри всі кричать «Алаверди»? Ну, що, грузіни всі якісь тут чи що? Чого «Алаверди» кричите? Ну, знаєте, ми церква новаторського спасіння, ми думали, що треба якось відрізнятися від інших церкв, тому замість «Алілуї» ми всі кричимо так «Алаверди». І що? Нічого, ефект той же самий, а людям нравиться. Дуже інтересно, звісно. Вибачте, так, сестри. Пастор Жура, коли у нас наступне богослужіння? Ага, а коли у вас зарплата наступна? У вівторок. У всіх у вівторок? Так, так. Ага, тоді приходьте в середу зранку. Алаверди, сестри. Алаверди. Знаєте, тобі чесно скажу, хлопів тут у вас взагалі не бачу, одні молодиці. Вибачте. Пастор Жура, то що нам робити? Сестри, приходьте до мене сьогодні ввечері, будемо виганяти біса. То ми ж його вже 10 раз виганяли. І що, він не вигнався? Ні. Ага, тоді приходьте сьогодні, так же ввечері, і ми будемо його туди запихувати або заталкувати, він десь вилізе. Добре. Але верди, пастор. Але верди, сестри, але верди. Ну, дорогі глядачі Файна ТВ, я так розумію, що вже логіки якоїсь смислу брати далі інтерв'ю немає, тільки останнє запитання. Такі алаверди вам, що, скажіть, ну, і що далі, а? Що далі, це ваша новаторська церква? То що ви будете робити? Відкрийте ще одну філію собі на бензозаправці, чи що, а? Звичайно, ні. Я планую далі йти, балотуватися у мери міста Первомайськ. Торі, ти бачив ще такого наглого тіпачення? Я взагалі такого не бачив ні разу. А подождите, почему нагло? Що іншим можна, а мені не можна, чи що? Дорогі глядачі, вирішиш потім. Дорогі глядачі Файна ТВ, наразі на цій оптимістично фанатичній ноті я завершую свій репортаж, бажаючи вам тільки одного. Знаєте, не ведіться на всяку шнягу, як казали діди в моєму селі. Шукайте спасіння якимись другими путями. То був Інокентій Бет спеціально для Файна ТВ. Толік зняв? Але ти чорт, взагалі такий мутний капець. Що ж так народ розводиш, старичело? Вибачте, Накентій, і ви, Анатолій, я запрошую вас у суботу на наше богослужіння. Приходьте, поп'ємо. Іди воруй, ми православні.